Білгород, Брянськ та Курськ. Загинає пальці та рахує, де була матінка бавовна. Місцеві чиновники звітують для народу, що нібито обійшлося без постраждалих та руйнувань. Але щоразу надсилають оперативні служби на місце вибухів. Не сумували окупанти і на тимчасово непідконтрольних нам територія. Які ж наслідки від діяльності невідомих БПЛА, розповідаємо у цьому випуску на каналі «Сейчас». Мене звати Софія Кожевник. Швиденько підпишіться, поставте вподобайку і розберемо усі деталі. У прикордонних регіонах РФ знову працює ПВО. А що ж сталося? Дуже тривожно було цієї ночі знову в БНР. Нібито збивали повітряні цілі над Старооскольським районом. Пишуть, що прилітав якийсь безпілотник. З Білгорода приходять вісті про гучні звуки та сліди чорного диму у небі, які жителі помітили зранку. Але, як відомо, бахало там ще звідучора. Збили невідомий БПЛА у районі хутора Розвильний. Оперативні служби уточнюють інформацію про наслідки падіння уламків. Та за попередніми даними, постраждалих та руйнувань немає. Ще один дрон нібито збили над Білгородською областю о 20-й вечора, і про це звітує вороже Міноборони. Трошки розбавили обстановку на Брянщині. Там теж повідомляють про роботу російського ППО, а саме в Стародубському муніципальному окрузі. Кажуть, бачили там безпілотник. Тож сумувати оперативним службам не прийшлося. Можна помітити, що у губернатора Брянщини все без змін по методичці. Вчора повідомляв про якусь атаку безпілотників в Суражському районі. Пише про якихось українських терористів та про служби, які вічно десь працюють, навіть якщо руйнувань та постраждалих немає, за його словами. Припускаємо, я або у Богомаза щоденне марення, або ж відмиває гроші на роботі оперативників. Без солодких снів сьогодні обійшлися жителі Курської області. Посеред ночі там тривала повітряна тривога. Була ракетна небезпека, повідомив губернатор Роман Старовойт. Але про прильоти чи про збиття інформації немає. Тепер переходимо до тимчасово окупованих територій. Добрий ранок був у Донецьку. В небі над містом помітні сліди диму від вибухів або, можливо, роботи протиповітряної оборони чи запуску ракет. На обстріли окупанти жалілися ще вчора. Судячи з донецьких телеграм-пабліків, у людей в будинках вибиті вікна. Крім того, в місті було задимлення. А все через пожежу в деяких районах горів сухостій. На місці працювали пожежники. А ось над Маріуполем була зафіксована активність ворожої авіації. Не менше 6 літаків одночасно злетіли в напрямку на північ та північний схід над Маріуполем зі сторони Приморсько-Ахтарська. І про це повідомив заступник мера Маріуполя Андрющенко. Чого так наполохалися? Чи навпаки, може, дуже повірили в себе після влучань української ППО по російським літакам? Як гадаєте, пишіть у коментарях. Обов'язково підпишіться, поставте вподобайку і не забувайте про функцію дзвінка, що дасть вам змогу дізнаватися новини першими. Вже неодноразово росіяни втрачали страх, літаючи над Приазов'ям, чим потім платилися своїм життям, коли зустрічалися з українськими ракетами. Як Росія втратила літак за 300 мільйонів доларів? Всі деталі спецоперації від наших захисників дивіться далі у цьому відео. Україна збила російський літак А-50 за допомогою модернізованої ракети до радянського ЗРК С-200. Про це повідомила «Українська правда» з посиланням на свої джерела в ГУР. Ще всередині минулого року повідомлялося, що ЗСУ змогли модернізувати ракети до цього старого радянського комплексу. У липні 2023 року росіяни почали робити заяви про удари по об'єктах у Росії та на окупованих територіях ракетами від комплексу С-200. Серед уражених цілей називали Кримський міст, авіабазу в Ростовській області, Таганрог, Калузька області. За словами росіян, українці переробили систему ППО для ударів по наземних цілях та б'ють ракетами 5В28. При цьому про 600 кілометрів говорили не лише росіяни. Колишній заступник начальника Генштабу ЗСУ, відповідальний за систему ППО Ігор Романенко, розповів, як українські військові вже відпрацювали тренування із застосуванням ракети С-200 із наземних цілей.
Такі ракети запускали у нас на полігонах, і вони летіли на відстань понад 600 кілометрів. Я сам був свідком цього, зазначив генерал запасу Романенко. Зараз на ваших екранах ви можете побачити останні хвилини польоту російського літака А-50 на мапі польотів наживо. Різке падіння швидкості та висоти підбитого літака було зафіксовано поблизу міста Єйськ. Відомо, що весь екіпаж літака з 10 росіян загинув. Вартість такого судна, яких у держави-агресора залишилися одиниці, становить $350 мільйонів. Знищений А-50 – це нова модернізована російська версія літака. Це повітряний командний пункт, який держава-агресор використовувала для дальнього радіолокаційного виявлення, управління та наведення для ударів по Україні ракетами зі стратегічної авіації. Збиття А-50 – це черговий серйозний удар по потенціалу та можливостях терористичної Москви. Вогневе ураження модернізованого А-50 також підтверджують радіоперехоплення розмови екіпажу прикриття Су-35. Один з російських пілотів у радіоефірі повідомляє, що спостерігав роботу ППО, спалах та вибухи. Доволі урожайний лютий виходить в українських збройних силах. Ввечері наші військові повідомили про зникнення з радарів літака Су-34 після того, як він випустив ракети. Як виявилося згодом, саме цей літак впав у Генічеському районі Херсонської області. Очевидці публікують відео з місця падіння літака. За непідтвердженими даними, його збила українська ППО і нібито мінуснули ще один літак, про що зазначив очевидець. От ззаді дому впав самоліт збитий. От. Приїхали спецслужби. Вот так один здесь упал, он взрывается. Взрывы идут прямо куда вот за жилыми домами. Вот, вспышки идут. Но это еще слабенькие, они были посильнее. А другой упал, вон горит, через два поля. Вчора ж в медіа ширилася інформація, що збили ще й Іл-22. Проте досі так це і не підтвердилося. А все виявилося, що деякі блогери переплутали цю інформацію зі старою, про що й зазначив Микола Олещук, командувач повітряних сил у своєму телеграмі, показавши фото частини фюзеляжу збитого А-50. Чи зменшиться присутність росіян в українському повітряному просторі через такі втрати по літакам? Що думаєте? Пишіть внизу під цим відео. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок.